замикання під вартою для нього обрано на 2 місяці. На час слідства він буде знаходитися у слідчому ізоляторі. Щодо цього держслужбовця було порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 368. Тобто одержання хабара поєднане з вимаганням особою, що займає відповідальне становище. Даний держслужбовець належить до 3-ї категорії державних службовців. Це висока категорія. Цю службову особу було затримано насправді у центральній частині міста перед приміщенням одного із телеканалів. Якраз там проводилося у нього вилучення грошової суми тих коштів, які він одержав у вигляді хабара. Хочу наголосити на тому, що він вимагав цей хабар, вимагав його впродовж тривалого часу, вимагав більшу суму насправді, ніж отримав. Він почав вимагання із суми 7 тисяч доларів.